Добраніч, от! І всі інші! Це несправедливо! Ми завтра прийдемо, але ми всі будемо скористатися цією розкішю. Припини зараз, житло! Ми не в себе вдома! Мені моторошно від того, що ми з тобою зробили. Якщо хочемо піти в досвіта, треба спати негайно. Саме так, що ми Лусьєна, ми навіть не знаємо, де ми знаходимося. Я збираюся вшитися, як помашуч. Ти кажеш, що ми поза законом. Про що ти говориш? Ось якого дива? Ми нічого не вкрали. Ну так. Ми скоїли злам, зайшли пішечки перепочити. І прийняти душ. Я душ не приймала, я спробувала в джакузі. Відмінна штука. Хочеш випити? Так. Пляшка твоя політрина буде, не так видно? Я першу вже приклалася. Моя п'ятка тобі своє пухло. Господи, який гріх! Який гріх! Який гріх! Я впевнена, що глядачі самі запропонували нам випити. Думаєш? А це що таке? Це мікрохвильовка. Розігріваю баранячу ліжку. Баранина з коньяком! Спатимемо, як діти! Давай, наріж, я сюди хочу. Брудити пальці. Фу! Я поготів, я щойно в джакузі. Мене так здивувало. Ти так розібралася з сигналізацією. Вона не сказала? У мене вдома лишнісінько така сама система, не склала жодних проблем. З тебе вийшов у прекрасний сьогодні. Я не роздумувала. Проте в нас є дах над головою до ранку. Дах у нас є, тільки консерви Росія не закінчилися. Банківськими картками ми не можемо користуватися, нас одразу вирахують. Як там пережити? Не знаю. Мені здається, що ми повинні тут дещо поцупити. Красти!